Житомир відвідала надзвичайний і повноважний посол Республіки Словенія в Україні. У рамках візиту посадовиця оглянула головну каналізаційну станцію, котру з 2019 року реконструювали за кошти цієї країни. Цей проєкт спонсорується Словенським центром з міжнародної співпраці та розвитку. І зараз цей проєкт завершений. Наші делегації провели презентацію. З початку повномасштабного вторгнення реалізація проєкту призупинялася. Однак наразі заплановані роботи виконані. Реконструкція, говорить директор водоканалу, була доволі важливою для Житомира. Це головна каналізаційна насосна станція. Через неї перекачуються всі стічні води міста Житомира. І без її роботи неможливо перекачувати каналізаційні стоки з міста на очисні споруди. Вона була побудована ще в 1978 році. І все обладнання практично відпрацювало 50 років, було застаріле і дуже аварійне. Пані посол говорить, проєкт, котрий запропонувала українська сторона, сподобався підрядникам. Тож Житомир отримав грант у сумі близько 2 400 000 євро. За ці кошти було замінено усе технічне устаткування на станції. Замінили все технологічне обладнання, трубопроводи, кабеля, насоси, двигуни, шафи керування, автоматизацію провели, високовольтні трансформатори замінили, тобто повноцінно все, насосна станція, фундаменти, стіни залишились старі, а обладнання все нове, сучасне. З таким обладнанням, говорить керівник, дають гарантію, що аварійні ситуації, які траплялися у 2021 році, більше не повторяться. Однак інші каналізаційні станції міста також потребують втручання. Вони також в більшості, скажімо так, в стані експлуатації 50 років, але частину невеличку, близько 4 каналізаційних насосних станцій, водоканал протягом останніх 6 років самостійно реконструював. І зараз ми очікуємо, нам по гранту Світового банку мають приїхати нові насоси, і ми очікуємо також більшість насосних станцій насосне обладнання замінити. Загалом співпраця Словенії з Україною тільки посилилася після повномасштабного вторгнення. І сьогодні також обговорили можливі наступні спільні проєкти. Нам були представлені подальші проєкти. Ми зараз не можемо обіцяти, що ми їх одразу підтримуємо. Вони ще будуть розглядатися. Але ми маємо намір співпрацювати надалі і також розглядати проєкти іншого типу, не лише інфраструктурні. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.